Зараз ми з вами знаходимося фактично на дорожньому коридорі Горлівка-Бахмут. Горлівка там, Бахмут відповідно там. Тут контрольний пункт в'їзду-виїзду. Тут проходять люди, коли є пропускні операції, коли не блокуються дорожні коридори з боку тимчасово окупованої території. Тут знаходиться величезна кількість просто людей. На контрольно-пропускний пункт Майорське, що неподалік окупованої Горлівки, ворожий безпілотник прилетів о 5-й ранку. Не просто розвідати ситуацію. Із собою дрон приніс ПОМ-2, заборонену Оттавською конвенцією проти піхотну міну, скинувши її біля КПВВ, який нині не працює. Найманці вже давно не випускають людей з окупованих територій. Утім, контрольно-пропускний пункт щодня перетинають мешканці багатоповерхівки, розташованої за пунктом в'їзду-виїзду. Тобто такі дії з боку збройних формувань Російської Федерації наражають на небезпеку не тільки прикордонні наряди, які тут цілодобово знаходяться, а й осіб, що перетинають лінію розмежування фактично щоденно в обидва боки. І саме тут цією дорогою вони рухаються. Доки наша знімальна група працювала на КПВВ, надійшло повідомлення про свіжі мінування у Зайцевому населеному пункті неподалік. Сюди ПОМ-2 ворог закидає за допомогою ручних гранатометів, накручуючи міну на заряд. Стріляють не лише у напрямку військових позицій. Від ворожих мін потерпають і місцеві, які, попри близькість до фронту, залишаються жити у напівзруйнованому селі. Страшно. Возвращатися опять к этому кошмару. Заборонені Оттавською конвенцією міни ПОМ-2 російські найманці закидають не лише на позиції українських військових та на шляхи, якими вони пересуваються. Ці боєприпаси приземляються і на людських городах, та навіть безпосередньо в оселях мешканців населеного пункту Зайцеве, що неподалік окупованої Горлівки. У саперів тут роботи не бракує. Вже тиждень вони день у день обстежують територію у прифронтовому Зайцевому і не тільки, знешкоджуючи закинуті ворогом боєприпаси, щоб на них ніхто не підірвався. А на цій водокачці на окупованій території, яка подає воду в Горлівку та Донецьк, облаштували лежанки ворожі снайпери. Станція розташована на підвищенні і 10 метрів завишки сама будівля. Ідеальна позиція для обстрілу українських військових. Відкривати вогонь у відповідь армійці не можуть через небезпеку пошкодити об'єкт та позбавити води багатотисячні міста. Хоча саме цього від військових чекає ворог. Працюють, по даним розвідкам, вірно, підрозділи не ДНР, ДНР і ЛНР 1-го та 2-го армійського корпусу, а працюють підрозділи кіт-заїжджі з метою провокування нас на відкриття вогню по водокачці і знищення критичної інфраструктури гражданської з метою того, щоб потім обвинити керівництво Збройних сил та політичне керівництво країни в ескалації конфлікту. Підступно, наражаючи на небезпеку цивільних, без дотримання будь-яких законів та звичаїв війни. Так воює Росія та її найманці на українській території. Але цим ворог лише додає мотивації українським армійцям. Мотивації міцно тримати оборону та давати окупантам гідну відповідь. Я проходжу службу вже 7-й рік в цьому батальйоні. Знаємо всіх хлопців, всіх загиблих, всіх поранених, знаю особисто. Особовий склад зараз найбільш мотивований. Я бачу, спілкуюся з усіма військовослужбовцями, бачу нашу мотивацію, бачу, що хлопці згуртовані, які закаляє і сплочає наш колектив. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, 5-й канал.